Председатель Национального банка Валерия Гонтарева уйдет в отставку 10 мая. Об этом она официально заявила на брифинге. Согласно законодательству, отставку главы НБУ должен согласовать президент и проголосовать Верховная Рада. Гонтарева подчеркнула, что никаких изменений в составе правления Нацбанка в ближайшее время не произойдет. Я подала президенту України офіційну заяву про відставку за власним бажанням з 10 травня цього року. Якщо Верховна Рада проголосує за моє звільнення раніше цього часу, то я піду з цієї посади раніше.